Підгірці під Києвом відомі найбільшим сміттєзвалищем України. Сюди звозять все тверде побутове сміття столиці, а це 400 тисяч тонн на рік. Цьому смітнику 30 років. За цей час тут виросли кучугури сміття. І хоча облаштований він за всіма нормами, сморід розвіюється на десятки кілометрів. Єдиний раз, коли полігон закрили, стався після скарги дружини екс-міністра Захарченка. Скандальне обійстя поплічника Януковича ми показували у минулих сюжетах. Ось він розташований за 5 кілометрів від смітника у селі Романків. Через неприємний запах, який долітав до розкішного маєтку Захарченка, сміття возити на полігон припинили. Утім, ненадовго. Згодом він запрацював, як раніше. Діти наші дихають кожен день. В садочці, в школі. Ми тут живемо. Ось вже 10 років місцеві мешканці вимагають закриття полігону. Торік влаштували протест і заблокували в'їзд. Галина була серед тих, хто тоді жив біля сміттєзвалища. Люди вышли, перекрыли полигон, не пускали четверо суток машины. Київ понемножечку почав задихатися від мусора. Активісти домоглися перемоги, увійшли до робочої групи, а столична влада пообіцяла поступово закрити полігон. У нас є домовленість з місцевою громадою про осінь 2018 року, про закриття полігону. Ми пам'ятаємо і будемо намагатися максимально наблизитися до цього терміну. Фахівці пояснюють, за один день сміттєзвалище не закрите. Це перетворить його на вибухівку уповільненої дії. У будь-який момент отруйні води зі смітника підуть у села. Саме тому підготовку до закриття розпланували на тривалий термін. Найбільша проблема цього полігону – те, що його накроють, але содержання потім цього полігону ще розтягнеться на десятки років. Ми вирішили з'ясувати, чи розпочався первинний процес рекультивація, тобто пересипка сміття ґрунтом. В інтернеті ми знайшли відео полігону, відзнятий рік тому. На цих кадрах кількаметрові гори сміття і чимале озеро фільтрату. А ось що ми побачили кілька днів тому. Дивіться самі, далі без коментарів. Бачимо, схили сміттєвих гір подекуди засипані піском. Утім, що там відбувається і який подальший план дій, ані мешканці підгірців, ані журналісти не розуміють. Кілька тижнів ми намагались достукатись до директора комунального підприємства «Київспецтранс», яке обслуговує сміттєзвалище. Утім, пан Грушчинський не знайшов час поспілкуватися з пресою. Тоді стоп корупції з місцевими активістами їде на полігон разом із депутатами Ходосівської сільської ради, для яких тут влаштовують екскурсію. Мы хотим посмотреть, в каком состоянии дамба. Потому что если прорвет дамба, то будет совсем страшно. Це дамба, що стримує отруйні води сміттєзвалища. За словами експертів, наразі вона в аварійному стані. Ось-ось прорве. На її укріплення Київ виділив чималі гроші. Утім, у сільраді робити це заборонили. Мовляв, тільки відремонтують, сюди знову возитимуть сміття. Стоп корупція звертається до фахівців за роз'ясненням. Поки не зроблять, не усилять дамби, рекультивація абсолютно нічого не дасть. Да, вона зменшить викиди запахів, там, культі і все остальне. Але можлива аварійна ситуація. Саме тут розробляли план реконструкції полігону відходів у Підгірцях. Фахівці пояснюють, затягувати з ремонтом дамби вкрай небезпечно. Якщо ми не укріпимо дамби, не побудуємо дренаж, то буде катастрофа. У сільраді ж вимагають геть іншого. Цей смітник швидко закрити, а поруч звести сміттєпереробний завод. Ми, Підгірцівська сільська рада та КП «Підгірцяекосервіс», пропонуємо створити нове високотехнологічне та екологічно небезпечне підприємство для переробки накопиченого та поступаючого сміття. Це безпечно. В словах можна буде потім, да, можливо. Екологічно безпечно. Головний відповідальний за ідею сміттєпереробки – попередній сільський голова пан Колпачов. Його за каденцію навіть садили за грати, утім всі звинувачення зняті. Колпачов тепер депутат сільради і голова комунального підприємства, створеного, власне, під проєкт сміттєпереробного заводу. Для будівництва заводу підприємству передали аж 17 гектарів землі. Ця площадка, ці землі, вони виділені були ще 3 роки назад під будівництво мусороперерабатывающего заводу. Сільський совет вже передав вновь создан
собственному предприятию их в полное господарское ведение. Это значит, что мы не являемся собственниками этой земли. Собственниками является Петергельцівська сільська рада. А нам дано просто право ей распоряжаться. Та ось протиріччя. Сільський голова стверджує, що підприємство сплачує податки. У них є своя бухгалтерія, які нараховуються земельний податок, вони його сплачують. А головний бухгалтер КП заперечує. Ми і пішли на таку форму, як повне господарське відання, тому що воно не предусматривает уплату земельного налогу. Від імені громади на сесії депутати одностайно підтримують вимоги майбутнім інвесторам. Але тепер слухайте уважно. Виявляється, йдеться не лише про сміттєпереробне, а й про сміттєспалювальне підприємство. Якщо ми не напишемо тільки сміттєпереробний і не вкажемо сміттєспалювальний, до нас зайдуть якимсь чином незаконним сміттєспалювальний завод і скажуть, ви ж не ставили такі вимоги під сміттєспалювальне, тому ми і зайшли. Коли буде спалюватися деякі моменти, там є спалювання мусора, ну там стоять такі фільтри стоїмостю, ну, вартістю до мільйона доларів, які практично вловлюють усе. Треба буде умовляти, уговарювати і розказувати людям, що це є дуже і дуже хороша технологія. Про розпалювання сміття мешканцям, звісно, нічого не кажуть, бо народ буде проти. Не називають завод зжигаючим, хоча по суті збираються вліпити зжигаючий завод. І ще одна важлива деталь. Для сміттєпереробного заводу потрібно переважно нове сміття. Принципиальный вопрос такой. Мусор будет завозиться или нет? Технологии предусматривают добавление старого мусора в новый мусор. Этот мусор будет добавляться в новый перерабатывать, потому что зарабатывается на новом. Таким чином, головна умова роботи майбутнього заводу – працюючий смітник. Люди, яким ви розповідаєте, що ви закриєте сміттєзвалище, знають про те, що ви готові ще приймати сміття? Нагадаю вам, вчетверте вже нагадаю, що будь-який проєкт сміттєпереробного заводу повинен бути узгоджений з громадою. А головне, сама ідея сміттєпереробного чи сміттєспалювального заводу йде всупереч публічним вимогам сільської влади негайно закрити полігон. Тобто як можна одночасно засипати і розбирати? Це одне мені поясніть, просто я не розумію. Засипати? Ну, я... Київ засипає, а підгірці розгрібають, дістають і переробляють як? Це є вимогою до майбутнього інвестора. А тим часом Київ виділяє інші майданчики для сміттєпереробного підприємства за межами Підгірців. Ми повинні виконати завдання номер один – збудувати перше переробне підприємство потужністю 400 тисяч тонн на рік синхронно з початком рекультивації п'ятого полігону. Визначені точки, де будуватися будуть підприємства в самому Києві. Невже депутати, які так одностайно голосують на сесіях, просто обдурюють мешканців села? Чи погоджено будівництво заводу з громадою? Нещодавно нібито відбулися громадські слухання нового генплану села. Як такових слухань не було, тобто люди не збиралися в одному місці, не задавали питання і не отримували відповіді. Активісти стоп-корупції провели власне опитування та з'ясували, лише кожен десятий мешканець Підгірців щось чув про громадські слухання і новий генплан. Інформація була засекречена для місцевих жителів. Тобто, я так розумію, відзиви там були оставлені приглашеними громадянами. 17. Саме стільки коментарів залишили мешканці в журналі громадських слухань за місяць. А мешкає тут 1500. Яким чином можливо зібрати загальні збори громадян, на яких буде присутні більше, ніж 50% населення? Зараз ми оголосимо проведення громадського обговорення, куди прийде 30 людей. В новому генплані, до речі, є ще й житловий комплекс. Майже всі опитані СТОПКОРом мешканці категорично проти багатоповерхівок. Утім, дивіться, на місці новобудови вже розбитий будівельний майданчик з парканом. До речі, ця земля призначена для особистого селянського господарства, де забудова багатоповерхівок заборонена. А це вирубані дерева. За словами місцевих, тут прокладають нову дорогу до житлового комплексу. І це, нагадуємо, теж без обговорення з громадою. Навесні в Підгірцях вже вибухнув один скандал. Сільський голова і досі під слідством у кримінальному провадженні щодо розкрадання бюджетних коштів. Саме через цю дорогу у 800 метрів і виникли питання у правоохоронців. Те, що вони там інкримінують, це те, що якась нібито згода була, змова. Тендер був проведений у 2013 році, тоді виграла компанія
«Дніпробудсервіс». Київ виділив 7 мільйонів. Сільська рада майже всі закатала в асфальт. Як бачимо, золотий для бюджету шлях веде в нікуди. А ось на що витрачають кошти цього року. Відновлення меж села майже 200 тисяч. Вказано лише інженерні послуги. Гірка надувна, яку, до речі, ще ніхто в селі не бачив. Під 100 тисяч. Майже стільки ж минулого року пішло на ремонт освітлення трьох сіл. Поточний ремонт тротуарів і бордюрів – 1 200 000 гривень. А це десята частина тогорічного доходу села. Причому виконавці робіт – приватні підприємці. Ось, наприклад, 300 тисяч освоїв столичний підприємець Размік Рафікович Тигранян, який, до речі, взагалі-то займається торгівлею. Тендер підприємці, звісно ж, не проходили. Чи проводився тендер на цю роботу? Це було зроблено в межах довгострокового закупівлі. Новеньких бордюрів на мільйон команда «Стопкору» не побачила. Натомість вгледіли інше будівництво, яке, за спостереженням місцевих, просувається шаленими темпами. Ось тут зростає новий дім голови села. Прямісінько навпроти хати батька – депутата сільради. Доволі скромний будинок на 700-ках під Києвом. Земля, до речі, за декларацією коштує, скільки б ви думали, 738 гривень. Тобто 100 гривень за сотку по сусідству зі столицею, де квадратні метри на вагу золота. Як в вашому селі можна купити земельну ділянку за 738 гривень? А чому вважаєте, що вона куплена? Це є ціночна вартість. Тобто ви її отримали? Вона була подарована моїм батьком. Ось декларація батька голови села, теж Сергія Кравченка. Депутат розжився аж 9 ділянками. Причому одну отримав самісінько під ялиноньку. А та ділянка відведена 31 грудня 2016 року. Це технічна помилка. Тут нема такої ділянки? Немає. Тобто її не існує? Ні, ділянка є, вона відведена набагато раніше. Голові села із жінкою пощастило. Його дружині звалився шалений подарунок – 2,5 мільйони. У вашої дружини є понад 2,5 мільйони гривень на рахунках різних банків. У вас в декларації. Мати моєї дружини перерахувала кошти зі свого рахунку на рахунок дружини. Це тобто десь є... у неї з Луганщини, так? Десь там з Алчевська. У батьків дружини бізнес якийсь великий, так? Я не можу вам цього сказати. Я з ними мало спілкуюсь, тому. Після прямих і неприємних запитань Сергій Кравченко через соціальні мережі намагався тиснути на журналістів і погрожував Стопкору судом. Так само тиск чиниться і на мешканців. Більшість місцевих боїться публічно протестувати проти влади. А тих, хто все ж наважиться, чекають проблеми. Ну, обратилась за справками, на що устроили просто митарство в погоні за справками, яких в итоге я так і не отримала. Багатодітна мама Вікторія з донечкою-інвалідом через перепону у сільраді залишилась без грошей, які виділяє держава. Сільрада відігралася на дітях, а згодом жінку позбавили і прописки. В міру подій от цього конфлікту з сільсоветом я просто узнала о том, що мене виписали. Так, мені просто прийшло письмо о том, що я виписана. Причому на цей момент наш голова даже був в отпуску, наскільки я знаю. Вікторія не єдина постраждала через незгоду з політикою голови. Саме тому місцевим активістам тут складно проводити громадський контроль роботи влади. З тими, хто рік тому виборов перемогу і добився рішення про закриття полігону, сільська рада не рахується. Так само, як і з планами столичної влади, хоча село отримує чималі екологічні доплати через смітник. А команда «Стопкору» готує запити до контролюючих інстанцій з метою ініціювати перевірки роботи сільської ради з населенням. Команда «Стопкору» має традицію. Осередки організації з усієї України влаштовують справжні рейди на корупціонерів. Щоразу така поїздка дається в знаки чиновникам. Цього разу ми навідалися у Донецьку область.
Дуже було багато скарг від громадян, і також наш осередок повідомив, що там ситуація не з легких. Тобто чиновники ігнорують заяви людей про те, що вирубають ліси, а наш осередок впевнений, що це вони там є в долі, і вони там є співучасниками цього всього. Тому ми збираємося зараз нашою командою вирішити на Донеччину, щоб перевірити особисто, дійсно там таке є чи ні. І тепер покажемо вам, що собі дозволяють місцеві князьки. Ви знімайте, Тетяна, понімайте? Ви ж, я контужений, я можу кричати. У минулих випусках ми розповідали про незаконну вирубку лісу в Святогірську. Факт зафіксували, підтвердження отримали від обладміністрації і показали чиновникам. А ті почали відверто покривати порушників. Вирубці підлягали здорові, хороші, крупні дерев'я. Ви говорите, порубка лісу? Не може бути такого, що там рубали. Я, наприклад, глибоко убіщу, що цього не було. Містечко Святогірськ колись було туристичною меккою Донецької області, але сьогодні там панують хаос і залякування. Активісти зібрали докази і запевняють, за усім стоїть міський голова Олександр Дзюба. Ми бачили, як Святогірська міська рада збиралася без кворума і проводила сесію, і приймала рішення. Взяли просто камеру і почали ходити на сесію і знімати, що там відбувається. І це дуже збудоражило владу. Міський голова спровокував одного з членів виконкому, він почав вибивати мене з руками, виштовхувати мене з кабінету міської ради. Рушаємо до міськради Святогірська. Та на місці порожньо. Ні міського голови, ні заступників. Я спитався, де голова? Ви кажете, немає. Немає його, так і немає. Уїхав місто Слов'янськ. А ви знаєте, про які справи? Немає. Можете його набрати? Міський голова Святогірська Олександр Дзюба так слухавку і не взяв. Тож активісти навідались до нього додому. Маєток чиновника стоїть у парковій зоні, але і там порожньо. Наша метла. Наша метла? Да. Хай вимітається Святогірська. Йому тут не місце. Святі Гори – національний природний парк. На його території збереглися унікальні рослини, деякі аж з дольодовикового періоду. Але для чиновників це лише засіб збагачення. І команда «Стопкору» рушила до керівництва парку з вимогою припинити незаконну вирубку лісу. Та знову нікого з чиновників не застали. Губернатор. Краматорський? Так. А що там прислали? Ну, він уїхав після біля. Від працівниці парку дізнаємось, чому директор парку поїхав. Не знаю, може, хтось сказав, мабуть. А, зі сполкома був чоловік. А поки чекали на директора, знаходимо дещо цікаве. На другому поверсі адмінбудівлі помічаємо кілька кімнат з двомісними ліжками. Все нагадує звичайний бордель. А це директора кабінет, я шановний, вибачаю, а це директора кабінет. А це гостиниця, група Троля Плава заштормила. Гостиниця? Я хочу вам рассказать, что у нас парка очень большие задачи, у нас много функций и много отделов, которые занимаются каждый своим делом. А гостиниця, а что вас пугает в этом слове? Ось тепер директор нацпарку вирішив повернутися на роботу. Та замість конкретних відповідей Сергій Приймачук влаштував майстер-клас з неадеквату. Ви преступники, ви ОПГ, ви зайшли сюди, настоящі преступники. Ви безстидник. Бандита ви кришуєте. Чоловік на самом деле що діє? Не за того, щоб говорити о лісі, який вирубає. Він зараз просто грає театр. Ми маємо право. Ні, ви знімайте цей театр. Ви знімайте цей театр, понімаєте? Я контужений, я можу кричати. Та щойно ми виїхали з парку, як натрапили на фуру з лісом. Квитанцію виписав лісничий нацпарку Святі Гори. Водій не знайшов бірки, а досвідчені активісти одразу помітили інші порушення. В документах вказують 4,9, маємо тут 2 метри, туди 3,6. Ось так, поки чиновники лаються на камеру, ліс національного парку вирубують та вивозять. Але хвилюватись нема потреби, адже завжди можна прикинутись контуженим. А це вже Костянтинівка. Місто лише у кількох кілометрах від фронту. І місцеві князьки перетворили його на могильник. Під сміттєзвалище місцеві підприємці скидають відходи тваринництва прямо під носом у міста.
Люди недовольны, мы страдаем здесь. Здесь люди испытывают дискомфорт, першение в горле, здесь страдают дети. Всегда воняло трупами. Там, я не знаю, барда это, может, кто-то этот, там как будто такой вот пищевой запах, дрожжевой, но трупами несет. Из трех мест завозят АПК «Инвест» и «Бащинский». У нас вот эти вот предприятия. Кто конкретно, куда и сколько, мы не знаем. Активісти запевняють, міська влада вже півроку тягне з відповідями на звернення громадян. Порушувати питання відходів у місті небезпечно. Погрози лунають від керівництва міста. Якщо ти не закриєш свій рот, тебе вб'ють. Другий варіант – тобі підбросять наркотики. Ось так ко мені приїжджали три рази. То есть просили моего родственника приехать со мной поговорить прямо домой. То есть мой родственник за меня переживает, естественно, он мне это передал. Він не казав, хто це? А мне говорили конкретные фамилии. Конкретные кто, что, зачем и почему. Мне объяснили, что тут все схвачено, что у людей, у наших чиновников и городских властей денег столько, что заплатят кому надо, и никто искать уже меня не будет. На жаль, міська влада Костянтинівки так само сховалась від активістів. Та команда «Стопкору» не забарилась і вирішила відкрити в місті осередок. Тепер діяльність чиновників активісти візьмуть під контроль. Команда «Стопкору» невпинно збільшується. В ході поїздки на Донеччину активісти офіційно відкрили осередок в Ізюмі, вже Харківської області. Місцеві заявили про розпил лісу в місті, а «Стопкор» навідався до міської влади. Там запевнили, все чесно, навіть хабарі не заносять. Та тут нікому не носять. Тут нікому. Мер достатній людина. Заступник достатній, самодостатній людина. 25 років бізнесу, всі пройшли. Тут же не просто так прийшли, щоб... Зачем же они пошли в мэрство, если у них самодостаточный бизнес? Народ избрал, Сергей Джан. Если народ, бы они не пошли на выборы... Смотри, я вообще не хотел идти на выборы. Мне люди просят на округе. Якщо ви активні, боретесь із несправедливістю і потребуєте допомоги, звертайтесь до команди «Стопкору». Ми готові допомогти долати корупційну гідру у вашому місті.